Тримаю 5 курів, каже мешканка села Гриценки Красилівського району Катерина Радіонова. Не буде, де виписати худобу, додає жінка. Ми живемо з цих курів, бо немає де працювати, і ми вже певно доходимо до пенсійного віку. Ну, якби колись ми вже були б на пенсії, так би вже чекали тої години, якої нам була назначена. А так що мусимо працювати, бо як же жити? Ну, будемо ходити з торбами по селі, певно, як жити? Ну, як? Ну, от як люди понімають? Так вони ж мільйонери, і в них вже стільки цих грошей, цього всього, хіба цих вже кусочок землі. Я тримаю ми тримаємо 4 корові, продаємо молоко в державу, здаємо, і за ці гроші ми живемо. Купуємо коровам, курми купуємо, і самі проживаємо, бо треба і газ оплатити, і якось лаха купити, щоб мати що вдягнутися. На тому пасовиську випасаємо корови, от на тому пасовиську, що його захватили, ми випасаємо там корови. Там пів села випасає корови. Леонід Куклінський ситуацію навколо пасовища вважає рейдерським захопленням землі. Ну, воно так іде по цільовому призначенню, пасовище, земля запасу, пасовище. От я на карті вам показував, прекрасно бачили, це карта 2002 року. Це Держгеокадастр, це, я думаю, що це не я не думаю, це я впевнений цьому 100%, що Держгеокадастр без відома громади, без відома, хоча сказали, що з 1 січня 2019 року землі будуть належати громаді, от, і буде розпоряджатися громада, без нашого погодження, хоч вона і за межами населеного пункту, але все-таки є якась влада ще на селі, в нас є сільська рада, є депутатський корпус, які повинні були хоч би прийти і сказати, чи приїхати, повідомити нас, що буде проведений аукціон, чи ще щось. Ну, нічого ми про це не знали. Товариство «Золоте колосся» 2017 брало участь в аукціоні 24 вересня, каже директор товариства Сергій Савіцький. За словами Леоніда Куклінського, 17 гектарів землі оцінили у 40 тисяч гривень, а ТОВ цей лот виграло за 41 тисячу. Ми надали свої документи, пройшли перевірку і мали змогу участвувати в цьому аукціоні. Він пройшов, цей аукціон, і наша фірма «Золоте колосся» виграла аукціон. Будемо звертатись до прокуратури, каже Леонід Куклінський. І ми звертаємося в Генеральну прокуратуру України, тому що в обласну прокуратуру, Хмельницьку обласну прокуратуру ми звертатись не будемо, тому що це Держгеокадастр, він підчиняний області, і ми зрозуміли, що там толку буде тяжко вивести. А от люди, бачу, кричать, у них є прийомна до Зеленського, вони хочуть їхати до Зеленського в Київ. Аби ця справа набула більшого суспільного резонансу, жителі села звернулися до громадських активістів, каже Леонід Куклінський. У разі неповернення пасовища селянам ми готові на радикальні кроки, каже активіст громадської організації «Право та справедливість» Микола Олійник. Звернулися жителі Грицинецької селищної ради про допомогу по поводу рейдерського захвату земель і пасовищ. Всеукраїнська організація атошників і волонтерів. Ми будемо перекривати дороги, будемо, коротше, робити підтримку жителям всім, чим ми зможемо. В обласному Держгеокадастрі запевняють, діяли виключно у рамках закону. Наказом від 5 грудня 2018 року дана земельна ділянка за пропозицією відділу Красилівському районі головного управління Держгеокадастру Хмельницької області була включена в перелік ділянок і права на які пропонуються на до продажу на земельних торгах. Згідно інформації нашого відділу у районі ця земельна ділянка відносилася до земель запасу, була землями державної власності і є земельною ділянкою державної власності, і жодних заборон на те, щоб виставити цю земельну ділянку на земельні торги, точніше, право на цю земельну ділянку на земельні торги, не було. За словами Олени Халавчук, Держгеокадастр погоджує продаж земельної ділянки лише з об'єднаними територіальними громадами, а Гриценка є сільською радою. Крім того, щорічно 41 тисячу гривень податків за користування цією земельною ділянкою отримуватиме саме ця сільрада, додає жінка. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина.